Батьки новонародженої дитини отримуватимуть понад 41 тисячу гривень соціальної допомоги, повідомляється на сайті Черкаської міськради. Одноразово виплачується 10 320 гривень і по 860 гривень на місяць виплачується протягом 3 років. Крім того, сім'ям, діти у яких народилися з 1 січня 2023 року, також виплачують 25 тисяч гривень на дитину в рамках міської програми соціальної підтримки. У департаменті соціальної політики нагадують про онлайн-сервіси, з допомогою яких зручно оформлювати допомогу при народженні дитини. Зокрема, у профільному міністерстві пропонують зареєструватися чи авторизуватися у кабінеті електронних послуг на сайті установи та заповнити онлайн-форму на отримання послуги із накладенням електронного підпису. Документ автоматично відправляється до органів соціального захисту. Не пізніше, ніж наступного дня після отримання заяви, органом соціального захисту вирішується питання про призначення допомоги. Також можна скористатися комплексною послугою «Є-малятко» на порталі «Дія». Допомогу можна оформити протягом 12 місяців із дня народження дитини.